Кореспонденти Одеси Лайф і далі інспектують одеські пляжі. Анастасія Пивоварчук перевіряє, у якому стані узбережжя після закінчення літа. Наразі вона перебуває на Собачому пляжі і на прямому зв'язку з нами. Знову вітаю тебе, Настю. Тож розповідай нам, будь ласка, що вже встигла виявити твоя інспекція. Сашо, привіт. Власне, незважаючи на таку мінливу погоду, сонечко то виходить і то ховається за хмарами, але все-таки одесити, можливо, серед них і гості міста, котрі все-таки ще сумують за літом, приходять на пляжі. Але, власне, на цьому пляжі, на котрому ми перебуваємо, нагадаю, що це Собачий пляж, їх досить мало. Ну і, власне, скажу, що ось нагадую про таку цивілізацію на цьому пляжі, котрий раніше вважався мало чи не диким, тому що тут ніколи не було ні шезлонгів, ні якихось мафів чи фудкортів. Ось така була ініціатива цьогоріч, котра з'явилася у міській раді. Те, що тут з'явився муніципальні такі палатки, де кожен бажаючий може міг собі взяти безкоштовно або парасольку, або шезлонг, і їх тут на пляжі було близько 300. Бачимо, що зараз пляж абсолютно вільний, і тут немає ні шезлонгів, проте розуміємо, що тільки комунальні підприємства, котрі відповідали за ці пляжі, вони вже швидко закінчили свій туристичний і пляжний сезон, тому люди проходять, як зазвичай це було до цієї ініціативи, відпочивають на ось таких на рушниках, можливо, на підстілках, скажімо так. Ну і про проблеми цього пляжу скажу те, що тут, як і раніше, не з'явилося туалетів. Це найбільша проблема, тому що ті, хто відчуває якусь потребу, мусить бігти аж на трасу здоров'я, де там вздовж траси здоров'я є муніципальні туалети, котрі нібито безкоштовні, але все-таки до них ще добігти треба, як то кажуть. Ну і, звісно, що може не радувати, це те, що тут з'явилися оновлені, звісно, на жаль, з рекламою перевдягальні, але з'явилися смітники. Прошу звернути увагу на те, що тут вздовж ось цього схилу з'явилися ось такі бетонні урни, але бачимо, що одесити ними активно користуються, тому що пляж тут досить таки і чистий. І, власне, давайте запитаємо у одеситів про те, як проводять свій час і що їм сподобалося або що не сподобалось протягом пляжного сезону, що зараз. Власне, ми в прямому ефірі, вітаю вас, це телеканал Одеса Лайв. Проводите туристичний сезон в Одесі? Дуже гарно. Ми тут живемо, нам хорошо, нам нравиться, да. Тобто одесити вже проходять на пляжі, коли всі туристи поїхали? Ні, ми і так приходили. Все время приходили. Ви як досвідчені пляжники, розкажіть, будь ласка, про проблеми, можливо, якщо помічали на цьому пляжі, що тут так, або які плюси, які мінуси? В этом году було дуже здорово, були безплатні зонтики. Хоча вони були поломані іноді? Ні. Были нормальные, и были топчены, и было очень комфортно и хорошо. Можно было себе разместиться с зонтиками и с этим. И вот, и тут очень чудный, маленький, хороший пляжик. От чистота пляжу, як оцінюєте її? Чи достатньо чистий пляж? Як часто прибирають? Убирався. Я просто кожен день почти тут буваю. Убирався. Валер, убиралась, да? Я ж точно говорю. Думки розійшлися трохи? Та тому що він не так часто, як я буваю, да, тут. Ну, немножко є, звісно, желательно, щоб він чище був. Це моє мнення, да. Ну, в принципі, неплохо. Неплохо, да. Неплохо. Дякуємо вам за вашу думку. Що скажу те, що, як завжди, думки розділяються, комусь і достатньо ось такого стану. Ну, власне, що скажу від себе, порівнюючи з рештою пляжів Одеси, дійсно, на пляжі Собачому тут прибирається. Ми все літо практично проводили тут і робили інспекції. Скажу, що це був чи не найчистіший пляж. Проте тут мінуси є, і, звісно, це ж той самий туалет, але його якось облаштовують, принаймні. Ну, Сашо, продовжуємо свою інспекцію і також рухаємося вже на інші пляжі, а тепер передаю слово тобі. Дякую тобі, Настю. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була кореспондентка Одеси Лайф Анастасія Пивоварчук, а ми приходимо до інших новин.
У 9 населених пунктах Одещини питна вода не відповідає санітарним нормам. Зокрема, за даними спеціалістів обласного центру контролю та профілактики хвороб, вода не відповідає нормам у Білгород-Дністровському та Подільському районах. Зазначу, загалом з 28 серпня до 3 вересня спеціалісти дослідили 12 проб питної води на санітарно-мікробіологічні показники та 12 проб на санітарно-хімічні. Небезпечні мікроорганізми виявили у воді з Сергіївки, Молох, Олексіївки, Морозліївки, Широк, кодами та окнів. А от санітарно-хімічним показникам не відповідали проби з дивізії Жовтоярів та Морозліївки. Міляєвський районний суд відмовився притягувати до відповідальності військовослужбовця, який відмовився від вакцинації. Відтак, до суду надійшов протокол про військове адмінпорушення, згідно з яким матрос ухилився від вимог командира і відмовився виконувати наказ про вакцинацію особового складу, пояснивши це недовірою до виробника препарату. Суд своєю чергою став на сторону відповідача, пояснивши своє рішення тим, що протоколами не конкретизовано, яким препаратом він мав щепитися, в яку саме дату та у який час. 11 вересня в Одесі стартує масштабний фестиваль спорту. Організатори підготували для учасників і глядачів майстер-класи з фітнесу під керівництвом відомих інструкторів, з греко-римської та вільної боротьби, сімейний турнір з шахів і традиційний легкоатлетичний забіг вгору Потьомкінськими. Взяти участь в ньому може кожен охочий віком від 10 років. На додачу, серед найактивніших спортсменів та учасників фестивалю пройде розіграш призів. Зазначу, для участі необхідно заздалегідь зареєструватися онлайн. І на цьому ми на все. Наостанок додам, що у будні програма «Підсумки лайв» виходить в етері о 20:30. Ну, я повернуся до вас зі свіжим випуском новин вже менш ніж за годину.